Золота осінь Славутича, фестиваль дитячої демократії, телебачення, преси та, звичайно ж, творчості. І в той час, як одні учасники зайняті своїми конкурсними завданнями, розважати славутичан та гостей міста доводиться танцювальним колективам та вокалістам. Цьогоріч вони поза конкурсом, та все ж самовіддано співають та танцюють. Так, у денному концерті взяли участь місцеві таланти та приїжджі гості.
Концерт тривав близько 2 годин та залишив по собі гарні емоції та приємні враження.